Коли вперше опиняєшся серед таких угідь, ти неначе потрапляєш в старовинний театр, що своїми розмірами, пейзажами і картинами давить на тебе своєю величчю. Розуміння неосяжності і краси захоплюють і водночас лякають. А актори сьогоднішнього дійства, що відніються за куліс сцени, здаються тобі якимось недосяжними богами. Ти приголомшений цим видовищем. Займаєш своє місце, і серце завмирає в очікуванні чогось дивовижного. І тільки як ти чуєш перші гомоніння басів, завивання баритону і відчайдушний захлоп тенора, твоє серце починає аж трепетати від того адреналіну, що б'є з небувалою силою по думках і емоціях. Ти починаєш усвідомлювати, що опинився в епіцентрі вистави, що лише читав в книгах і бачив у сновидіннях. Муза оркестру, краса пейзажу, дія акторів поглинає тебе в цей вирій бурхливих подій, що розгортаються навколо тебе. Хто відвідують, слухають і бачать таку неперевершену виставу – найщасливіші люди. А я вам в фільмі постараюсь передати хоч краплину тих відчуттів і емоцій, що палали у мене в душі в той день. Відкриття, звісно, починається з братських обійм і привітань. Але гарний колектив відразу видно по зібраності. Всі вишукувались за лічені хвилини, і голова швиденько провів інструктаж, привітавши всіх з початком сезону попуху. Що, хлопці, хочу привітати вас з відкриттям полювання на пушного звіра. А підганяли нас наші чотирихлапі помічники, аж заливаючись в покликах поскоріше виїхати в угіддя. І от ми вже на першій ділянці, де хлопці провели ще один інструктаж і розповіли, як саме буде проходити тут полювання. Повитрушувати, бо, блядь, ще з того року мови, які миші завелися. До речі, з камерою сьогодні був не один я. Вова теж робив чудовий фільм, котрий ви можете подивитись на його каналі в Ютубі. І раджу підписатися на нього. На перший номер я став з Артемом. Та й місце було дуже вдале. Весь очеред був як на долоні. Нарешті пуск собаки. Зараз буквально 3-4 хвилинки, і собаки почнуть працювати. В цей момент ти лише в смакуванні передчуття чекаєш, коли головні актори дійства вийдуть на сцену. І почнеться симфонія. Але нерви вже починають напружуватись. У нас обично одна собачка запрацьовує, всі решта до неї підвалюють. Зараз буде крутий гонор. Тут відносно недалеко село, я так бачу. Да. Та я так розумію, тут лис робить шкоду. 100%. Ну, нас люди просять, щоб тут зробили санвістрів лисиці, тому що і курочок беруть, і качечок, і взагалі мусорники розгортають. Тому так і стараємося угодити і собі, і людям, як ти кажеш. Угу. Тут казали, що аплодували вам, як ви лися. Так, аплодували, так. Да. Коли всі вибігали, прям забор билися, типу, назад, а люди виходили, прям плескали. І ось він, перший голос, що без розігріву відразу підриває наші мисливські емоції. Я
як і покладається в таких моментах, хвилювання змушує вошкатись, і Артем почав готувати зручну позицію. Чим ближче була пісня гону, тим сильніше у нас давило в грудях. Пісня мисливської пристрасті то наближалась, то віддалялась. Але ось нарешті вихід на сцену мисливця, що зробив два постріли. І всі ми завмерли в очікуванні. Що ж буде далі? Чи заграють ще наші сурми в цьому очереті? Собаки знову стали на слід, і очерет закипів з новою силою. Собаки спались в кучу, так? Так, підвалилися, так. Зараз дві собачки працюють. Треба ще десь не підварює. Ну, зараз можна. Ну, поки один вийшов. Так, да, поки вийшов один, ось по ньому стріляли, я думаю, що він пішов. Ну, будемо надіятися на краще, що він добуде. Мисливець доповів, що трофей було добуто. Ну що ж, шурпа з лиса вже буде. А собачок ви ніяк не направляєте. Вони самі знають роботу. Раніше там ми їх заводили, коли вечеретом будили там все. А зараз просто ми приходимо вранці, знаходимо плюс-мінус вхідний вхід, стежка є, вечерет завжди, якщо є лис. І туди направляємо, собачки самі будять, самі працюють. Тобто ми ж туди не ходимо, нічим не будемо, нікому там все так. Заслухатись можна. Закрули вправно, по нервах граючи. Якщо один, то трофей добути зараз тобі. По рації передали, що і другий трофей є. Оце я вам скажу результат. Перша загінка, а два лиса ми вже забрали. І гарно пісню заводять, аж серце калатає. Три собаки працює, це хто розуміється на цьому, це більш нічого не треба. Угу. Ух, і вже дуже близько працювали наші музики. Їх завивання настільки сильно звучало, що аж вібрації від їх голосу били по нашим грудям. Ви тільки послухайте і уявіть, що було в наших думках в той момент. І таки гончаки видавили лиса на сусідній номер, де стояв Вова, що й відкрив свій рахунок трофеїв цього сезону.
як? Блін, виходить, я його бачив, він раз вийшов. І потім другий раз знизу йшов. Я ще на предохранителі не міг зняти, вже так тут бив його вже через кущі. Я не зразу зрозумів, що добув, але добув, слава Богу, не зря. З другого пострілу? З другого, так, да, першим смазав. Він дуже близько був, контейнерний патрон. Я стояв на горбі, він знизу 10 метрів. А що за набой в тебе? Блекмарк 0, нульовочкою я стріляв. Ага. Бачите, успішно, хоч і через хрещики такі, але слава Богу, вдалося добути. Слухай, ну наслухався я за цей ранок. Блін, як собаки класно тут в кінці вже почали робити, ага. Як вони всі свалили в кучу, прямо аж заливались. Взагалі здорово. Фух, ну вже не дарма. Та ти що, вже кайф. Фух. Класна емоція, він, я як стою собаки, я чув цього лисик вже підходить, труса як того гончака, вже знаєш, перед полюванням. Емоції, звісно, кайф. Ну, вітаю вас. Дякую. З полем. Дякую. Вийшов прямо от сюди. Я ж вже стою, ось цього собака молодий виніс сюди, я цей його тріснув. Це оцей? Це молодесенький, да, собачка. Ось я почав цей год почав робити. А скільки йому? Я не знаю, хазяїн, скільки йому. Ну він трошки був приболів, то він не робив. Це ж йому другий год, і він тільки заробив, оце цей год заробив. От у нього був ентеріт, там щось були проблеми. А так. А так оце він цей год вони хлопці натаскували, то він почав працювати. Ну так ще не дуже, але вже є. Вигнав, так. З під нього результат. Да. Подамо йому зараз, хазяїну, правильно? Ага. Перша лисиця з під нього. Який набой використовуєте? Black, цей. Black? Ні. Ні? BP. А, BP. Да. Я щось не міняю патрони. Мені вони подобалися, я тільки бібішками стріляю. Вже звикли до них, так? Да. Хороші патрони, хорошо б'ють, без ніяких питань. А це ще придбав собі. Ага, думаю. Да, це Black Goose Patronmaster. Тоже хорошо кучно б'є. Звіряли там по садовій мішені чи якось? Так, да, звіряли. Коли ріднічок, ото із Франції, із 55 метрів попадає 9 дробин, 3-0, а з цього попадає 29. Це ми все тестували. Три часа стріляли з різних ружей, з різних цих. І насадка ця діє на будь-якій рушниці. Ну, вже відкриття вдалося. Так, да, там ми вже їх настріляли скільки, що в прошлий год скільки, ми 75 штук взяли. Ого, да. Серйозний результат. Да, то ми... Для нас, мені вже цікаво, коли роблять собаки, послухати їхню пісню. То так. Лис як, ну просто як трофей, а так, щоб не вибіг, я й не розочаровувався. Ну так, задоволення особисто я отримав неймовірне. Колеги-мисливці, всіх вітаю зі святом нашим довгоочікуваним, з відкриттям полювання на пушного звіра. Всіх від щирого серця вітаю. Сьогодні у нас теж відкриття, перший день, перша загоночка. Собачки працювали просто на високому рівні. Ми за 30 хвилин добули 3 лисички і двом на сьогодні пощастили вони. Нас трошки надурили. Ну, на другий раз. Ми по традиції зараз вип'ємо по крові гарячого чаю і далі рухаємо полювати в другу загоночку. Всім добра. Там ще ж молода собачка запрацювала. Так, да, запрацювала сьогодні, так. Да. Перший трофей сьогодні взяти від молодої собачки. Да. Перший раз запрацювала і добути трофей з першого пострілу. Ну, це мого ручого діла. Да. Все, погоні. Щоправда, до чаю діло не дійшло. Бо всім було в нетерпець знову відчути ту солодку музу, що лунала з угідь. І ми переїхали на нову ділянку, де Артем провів новий інструктаж і всі розподілили свої ролі. Тут і зайчик зараз може бути. Собаки почали вже працювати. Тут, ну, тут нори є. Ага. І буває таке, що часто лис починає тікати в нору. І якщо не перекрити вчасно, він ховається. Це були угіддя закинутого саду, де, як і покладається, мав бути окрім лисиці і заєць. Сьогодні відкриття, і нам дуже хотілося, окрім допомоги угіддям, взяти собі трохи солодкого навару на шурпу.
На цей загін я став з Славою. Загоничі з собаками йшли з іншого краю. І поки у нас була тиша, я мав нагоду попитати у Слави про принципи полювання на цій ділянці. Це у вас загон і є плаваючі номера, так? Всі йдуть паралельно загончикам. Хто крайній номер, коли до нього доходять загончики, тоді він підтягує, закриває край і сходиться. А вже потім поступово всі номера зміщуються до крайньої точки разом із загонщиками. Ну тут і зайці є, так? Тут в основному зайці. Тут це колишні садки, тут яблуневі садки. Для зайчика саме те, що він любить. Тому тут багатенько є зайців. Але і лис є, тому що садок прямо, можна сказати, в селі. Лис тут сидить, а в село виходить їсти. До речі, от вам розповідь про те, чому без собак полювання не таке яскраве. Тут так само у нас було. Ми приїхали, колектив мисливців брали перед нами цей садок. Казали, можете не брати, там нічого немає. Ми зайшли, взяли зайчика і лиса. Нарешті постріли, що сполошили нас всіх після декількох хвилин заспокійливої тиші. Але собаки поки мовчали. Номера зайць пішов. В глибині саду наші чотирьохлапі актори затягнули нову пісню, але поки ще задалеко від нас. Це коли собаки починають працювати, загоничі зупиняються? Так, зупиняються і чекають, куди буде йти собака. Тоді дивитися, чи треба трошки вертатись, чи йти далі піджимати. І тільки-но, як гончаки почали неймовірно заливатися від азарту, пролунали ще постріли. Та ще й стільки, що на думці було, чи це то кабан, чи то заєць в бронежилеті. Не влучили? Через дорогу перебігли. Зараз собаки. Зайчик через дорогу перебіг. Але як виявилось, мисливець після міжсезоння не впорався з азартом і чи то змазав, чи зробив підранка. І тепер вся надія на наших собак. В загоні творилось якесь мерево. Собаки горіли азартом, а підспівували їм наші загоничі, що, надихнувшись завзятою роботою собак, теж почали гарно так завивати свою пісню. Хлопці теж гарно працюють. З голосом, робочі. На пайку заслуговують. Хтось не хотів іти, не працював. Всі йдуть з голосом. Спиніться. Я зайця забрав. О! Вже загонка не в холосту. От і приємна новина. Зайця за допомогою собак добрали. В шурпі вже буде не тільки присмак лиса, а й зайчий солодкий смак. На цьому наш загін і завершився. І всі почимчикували на місце збору. І тільки-но ми всі підходили до машин, як з гущі пролунали постріли. Тяжка загінка. Тяжко там було? Дуже тяжко. Гущівники трохи на колінах десь прийшлися, але нічого, нормально, зігрілися. Зато зайці є. Як для ранкової зарядки підійде. Як? Ще один трофей. Приємно. На вас вийшов? Так, вийшов. В упор, в лоб. Я його з першого вдару інтернувся в яр. От. А потім вискакує, я його бах, ніфіга. Потім четвертим пустив його. Бух. Ногами? З полем, будьте здорові. Дякую.
Це муха, які побиті. Це типу у хак цілий він. А як? Це вже потом. Моє перше раз. Красотіще. От і хорошо. В цьому загоні два зайчишки. Зрізалися, так? Ти на був? Кого? Зайчик. Та ні, це взяв у сірочку. Поносити. Ти якесь дитинча забив, диви, де заєць. Ну, яке вибігло таке. Це цей, на яку я наступив. Оце цей заєць. Просто з-під ноги. Він йшов. А це класно, що тут далеко неса не прийшло. 15 метрів до кінця загону, бах і все. Скажи правильно, нормальні загонщики. Нормальні загонщики йшли гарно. Нас було чути. Так. Ну, все. Ні, коли Дмитрович голосом робить. За вас собак не було чути. Бак не було чути, а нас було чути. Як я казав, що краще, щоб робили, як собаки. Здорово. Дмитрович команду почув, робить. Ну, перший трофей в цьому сезоні. Отлично. Відкрився. Отлично. Розмочився, як тако. І що саме головне, за 15 метрів до кінця загону. Тож не треба далеко нести собі бах. І зразу в торбинку. Після таких двох загонів ми все ж зробили перерву на чай. Щоб трохи поділитися один з одним всіма емоціями, що нахлинули на нас цього ранку. Бо тримати цей весь адреналін і думки в собі вже не було як, могли й вибухнути. Трохи остинув після гарячого чаю, ми всі поїхали на нову ділянку. Чесно кажучи, я вже був в захваті від такого відкриття. Бо ще тільки ранок, а ми маємо цілу гору емоцій і вже наваристу шурпу. На цей раз я вирішив піти на номер з Вовою, щоб побільше розпитати його про їх колектив і їхні тонкощі полювання. Знову-таки, Артем вправно розставляв всіх, що надавало впевненості в тому, що і цей загін принесе немало задоволення. Все, стоїмо, ждемо, поки собачки задають очерет і перший голос, тоді повна бойова готовність. Але ця загонка така невелика, так? Так, да, тут очерет метрів 60-70 в довжину і метрів оце 30-40 в ширину. Тут зазвичай загонки швидко. Але зараз цей рік бачу, що багато води. Собакам буде важко йти по сліду. Ну, побачимо. Я думаю, що тут лис буде, тут завжди він є. І нам вдасться щось добути. Все, собачки вже все тут шукають. Оце буч пішов. Бучик пішов. Зараз тільки, якщо він тявкне, він тявкає завжди перший, то це вже все. І качки сидять на воді. А тут пошли річ тут вони прям. Ну так, да, кстати, на качку ще відкрити. Ну так. Да. На малій воді ще відкрита. Так, да, так, да, ще відкрита. Давай, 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 давай. Давай. Це Валеріч виховав. Не треба ні заводити, нічого. Головне вказати йому напрямок руху. Він сам іде. Собака, ну, 4 роки, собака доволі молодий, але роботу свою він знає, виконує на всі 100%. Це основний собака. Лідер, да, у вашій компанії? Так, да, він лідер, він завжди починає перший робити, ну, в основному, в більшості випадків. І в більшості випадків, коли він вже почав робити, то він рідко сколюється. Це в нас ми раніше полювали з його батьком, виходить. Він 12 років прожив, по-моєму. І це його син. І це у вас раніше був один собака на колектив, починали, да? Починали з одного собаки, да. Починали оце з Убоя, батька Буча, придбали першу собаку цього. І ми ще не знали взагалі, як полювати. Ми приходили, вставали отак за 20 метрів до очерета, лис голову висунув, круть назад, як навіть не відео, дивлюсь багато мисливців, ну, стають далеко. Приставати під самий очерет, щоб лис виходив. Він стає за метр до очерета, він бачить мисливця, ти його не бачиш, він розвертається, йде назад. А там, де приходить собака з голосом, значить там 100% пройшов лис. Качки полетіли. Крижні, звісно, жирнючі. Да, такі так шо? Важко на крило піднімає. Ага. Ледве-ледве таке, блін. Ще помочукався трошки. Да. Хвостиком потріпав, ну, і пішов. Слухай, а ви якось враховуєте нори? Нори враховуємо. Тут, наприклад, на цьому прикладі, ось очерет в Ярку. Нори всі отам на горбі в кущах. І там треба, головне, хорошо перекривати, бо вони дуже часто тікають або вдоль яру, або туди, або на нори. Ага. Як правило, на нори тікає матьорий лис. І самий останній він виходить.
Він сидить до останнього, може водити минут 40 собак. І, як правило, там бур'яни таке, його дуже важко взяти. Він тікає, і тільки зразу сойки починають кавкати в кущах, це все, туди пішов лист 100%. Його даже не завжди можна побачити. Ну, якось ми тут брали матьорого, то такий лисяра, звісно, що просто кабан. Така ж спина чорна в нього. Але цього разу собаки поки не могли знайти того рижого злодія. На твоєму каналі тут є звідси відео? Звідси. Є. Ну, уривок звідси є один. Добули? Так. Ми тут кожен рік б'ємо. Просто ми кожен рік приїжджаємо сюди трошки пізніше, коли воно підмерзає. Угу. Цей рік так чисто вирішили перевірити, щоб зняти хороший кадр, хороший фільм. Зазвичай тут 4-5 лисів у цьому очереті 100 на 30. Угу. Тут полювання відбувається 30 хвилин. І 3-4 лиси ми звідси завжди забираємо. А років 3-4 тому, то 5-6 лисів тут стабільно били. А чим допомагає вам підмерзання води? Підмерзання води допомагає тим, по-перше, лис охотніше йде, лягає. Він в мокре не сильно хоче лягати. Він там лягає десь на кущиках, таке, мостить собі. Він тоді, коли воно все замерзло, він собі на очереті сухому лягає і лежить. І по-друге, що собакам легше йти по сухому, чим по воді. Їм легше чути слід, і вони швидше роблять, бо по воді вони часто сколюються. Їм важче розкрутити слід лиса. Угу. Бо лис дуже хитра тваринка. Він на місці накрутив, побіг, а собака тут 15 минут крутиться на місці. Це вже бачили не раз. І за той момент, що я розказував, що очерет сніг поклав, і був клаптик очерету 10 на 10, і лисиця 10 хвилин по кругу крутила, і я бачив це все. Це було на цьому місці, а там в кінці. Тут цього місця дуже багато спогадів. Тут, звісно, трофеїв ми добули дуже багато. І теж близько села, так? Да? Так, да, все під селом. Все під селом. Ми скільки не пробували, виїжджаємо. Йому там в полі, що йому мешає тих ловити. Він під селом, він собі зайшов в село, курочку взяв і йому вистачає. За тими мишами бігати. Є там в лісах таке десь, де-не-де, в норах вони живуть. Але кучкуються вони біля. Але кучкуються, ну так, там просто там біля села десь береш, там завжди 3-4, як перша згонка сьогодні було, 5 лисиць, 3 ми взяли. А візьмеш десь з полі, дуже далеко від села, там якщо 1-2 буде, то це добре. Виходять. На лисицю в основному використовую нолик, 2-0. Інколи одиничку, як зайця, одиничка, двойка. Користуюсь патронами Black Mark вже 4-й рік. І як враження? Враження дуже позитивні. Я скажу так, що в даній ціновій категорії у нас в Україні, в принципі, кращого патрона немає. На свою ціну вони відпрацьовують ідеально. Є одна в них проблема – це поліграфія, що стирається швидко сама роздруківка. Але це сказали, що це тимчасово. Будемо надіятися, що вони це виправлять і будуть круті патрони взагалі на 100%. А норні собаки у вас є? Ну, був як тер'єр в цьому році, на жаль, пізно замітили, не знаю, і таблетки давали від кліщів, але пізно замітили, на жаль, ну, спасали його тиждень, не вдалося спасти. І зразу через тиждень придбали також самого як тер'єрчика, йому тільки там 2 місяці, та поки він ще маленький. Ждемо вже на наступний рік, буде в бойовій готовності. Виходить, що ваш колектив бореться з лисами і на землі, і під землею, якщо так. Ну, якщо так, то да, ми їх достанемо скрізь. Ми, це як перший собака запрацював бой, то після того ми, ну, 90% зимнього полювання – це лисиця. На зайця ми там можемо одне-два поля взяти, і так ми особливо по ньому не ходимо. Угу. Але дуже буває часто, що там на підході до очерету вискакує зайць, там з ярку під очерету, таке, типу, це таких зайців ми, в принципі, і добуваємо. А так, що по основному по полю, як то колись там по 12 кілометрів ріллі, то такого у нас вже немає. Ці собаки очеретаємо. А чого ви перейшли на лисицю? Бо зазвичай кажуть, та це ж що там, це ж не з'їж сиш. Так, а перейшли на лисицю, тому що розкажу історію, колись був колектив, і вони полювали тільки на зайця. І дійшло до того, що щоб побачити зайця, приходилось ходити 15 чоловік півдня, щоб десь там підняти зайця. А якщо добув його, то це вже взагалі круто. І так вийшло, що запропонували нам собачку, ми придбали щенка, у 8 місяців перший раз бой тоді заробив. І ми ж з хлопців з колективу приглашали, давайте будемо з собакою, одна лиса. Вони, ні, 6-го лиса візьмеш, тільки патронам горе. Ну і так вийшло, що у нас, виходить, 6 людей,
Ми відкололися цього колективу і почали самі. 6 людей, потім нас стало 7, потім 8. І так на сьогоднішній день 20 мисливців, і ми рахуємось в районі. Це не буде не то, що там не хвалитися, нічого, але нас рахують в районі, в принципі, передовим колективом. Ми завжди допомагаємо як у ТМРу, і нам дають можливість купити першим ліцензію, там їх всього 4 там накопити на косулю. Але нам дають можливість першими купити, ми як не кукурузи, то сіна, то ще щось, кормушки ставимо. Ну, в принципі, і в основному добуваємо тільки хижака. Тому якось так. І в колективі завжди дисципліна і порядок. Дай пожму лапу, молодці. Дякую. Дякую вам. Ну що, будемо виходити, я так розумію, собачки вийшли. Тут немає, їдемо далі. Будемо сподіватися, що нас ще вийде добути трофей. Добре. Погнали. Хоч минула ділянка і вийшла пустою, але це й добре, бо емоції палали з неймовірною силою. І нам всім треба було перевести подих, щоб не перегоріти, і на наступному загоні знову відчути той прилив адреналіну від сьогоднішнього свята. Я знову став з Вовою. Ця ділянка була ще меншою по розміру. І поки ми ставали на номер, місцеві жителі підказали, що тут присутні як мінімум 2 лиси. І це, я вам скажу, додало нам натхнення. Ще до того моменту, поки наші артисти почали свою роботу. І тільки ми пустили собак, як із іншого боку ділянку відразу пролунав постріл. Але мисливець передав, що лис пішов назад у гущу. Ну от і все. Спокій після минулого загону як рукою зняло. І всіх знову захопив адреналін під акомпанемент наших оперних співунів. Бо всі розуміли, що зараз буде новий вихід. Я на нервах крутив тою камерою, як невіжені, бо тягнули собаки саме на наш бік. І знову постріл. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу в придбанні нового обладнання для фільмів.